разом з цими всіма болячками. Взяти її, підвісити, взяти її, задавити, взяти, я не знаю, куди її ще звернути, знаю, бо в мене така злість велика. Так, актори плейбек-театру відіграють емоцію злості. Усі історії, які показують, взяті з реального життя. Плейбек-театр – це повністю імпровізація і спонтанність. Через програвання чужих історій ми змінюємо і своє життя. Хтось із акторів розповідає історію, і ми її пробуємо відтворити. Створити в Черкасах театр імпровізації вирішила психологиня Раїса Єрмакова. Починали з 3 учасників, зараз їх вже 6. Репетирують ось у цьому приміщенні. За декорації – шматки тканини різного кольору. Якщо взяти, наприклад, голубу тканину, то це може бути і море, це може бути якась якийсь сум, це може бути калюжа, і тут же може біля нього бути якась сумна сіра постать. Професійних акторів тут немає, каже Андрій Суворов. Чоловік працює медичним капеланом. Говорить, приходить сюди, щоб відкрити палітру своїх переживань. Як же вона мене достала? Можна проявити злість, нікому це не загрожує. Можна проявити радість, можна проявити свято. Відчути себе в якомусь новому амплуа. Працюють актори без сценарія, каже учасниця Наталія Мисан. На відтворення історії мають декілька хвилин. Кожну емоцію переживають разом з оповідачем. Десь вдягаєш на себе якусь роль і хочеться дійсно прожити частину тих емоцій, які людина нам довірила. Всі актори одягнені в чорне. Такий дрес-код, за словами пані Раїси, не відволікає учасників від гри. Концентрація уваги глядачів більше на обличчя, більше на вербальні прояви, на дію, на емоції. У планах запрошувати глядачів до театру і відтворювати їхні розповіді. А також незабаром мріють побувати з плейбек-театром і на великій сцені.